Юрій Величко з позивним «Фотограф» служив у 46-му окремому батальйоні спецпризначення ЗСУ «Донбас Україна». Був навідником танку і 2 роки фотографував війну на Донбасі. Свій серед своїх. Навіть під час обстрілів не випускав з рук фотоапарат. Зупиняючи мить, хотів, аби люди, які живуть мирним життям, побачили реальну картину того, що відбувається на передовій. Зазвичай люди, які побували на війні в зоні АТО, вони не люблять розповідати про те, що вони пережили, про те, що вони побачили, про те, що їм і їхнім побратимам прийшлося пройти і через що їм прийшлося прийти. Юрій Величко спробував передати всі ті свої настрої, всі ті свої почуття, відчуття, свої людей, які його оточували, які були поруч разом з ним. Фотовиставка «Життя на нулі» – це унікальні документи, в кожному з яких історія неоголошеної російсько-української війни. Це багатогранні воєнні будні і звичайні українські хлопці, які донедавна і гадки не мали, що саме від них залежатиме доля України. Якими є вони і яким є їхнє життя на нулі? Під кулями, вибухами, в окопах, бліндажах? В яких умовах їм доводиться не лише жити, але й боронити свою батьківщину? Я гадаю, що виставка має піднімати патріотичний дух населення, тому це потрібно для кожного. Потрібно переглянути ці світлини, поринути у світ і відчути дух, а також настрій наших бійців і підтримати їх, допомогти їм у війні проти ворога. Війна – це не тільки ті жахи, про які ми знаємо. Вона загострює дуже багато аспектів людського буття, в тому числі і мистецтво. А мистецтво, яке народжене на передовій, це найпромовніший засіб розказати про те, що людина там відчуває. Я бачила фотографії Юрія Величка і можу сказати, що саме цими фотографіями передана реальність тих подій, які відбуваються зараз на сході України. Ці фото, вони показують, як поряд межують в нас війна, смерть, розпач, віра в майбутнє і також зародження нового життя. Люди живуть своїм життям на тому нулі. Фотовиставка «Життя на нулі» в музеї-студії фотомистецтва триватиме до 6 грудня.